Колись Івану було 12, і він вперше переступив поріг зали з боксу. Сьогодні йому 18, і він переможець Кубку України з боксу. Додю США хлопця привів батько. І вже близько 6 років юнак присвячує себе улюбленій справі. Спочатку хотів займатися взагалі футболом. Я сказав йому, запиши мене на футбол, будь ласка. Він каже, ну зараз зима, холодно. Каже, давай спробуєш на бокс. Типу, каже, в тебе получалось трохи. Я зголосився. Ми прийшли на ДЮСШ до мого першого тренера Вишньова Валерія Анатолійовича. Я почав ходити. Через 3.5 місяці я виграв чемпіонат Закарпатської області. Почав далі тренуватись. Ну і так за футбол забув і залишився в боксі. Після перших перемог Іван вже усвідомлював, що саме цій справі хоче присвятити життя. Тому регулярно працював над собою, аби його кар'єра як спортсмена рухалась стрімко. Це пари, учоба, потім я обідаю, тренування і сон. 2 місяці назад я вже пішов з боксу. Не 2 тижні, ну потім я зрозумів, що я без боксу не зможу і вернувся. Потенціал юнака перший тренер Валерій Вишньов розгледів одразу. Майже щодня юнак приходив до зали та тренувався. Проте у Івана, каже пан Валерій, було багато енергії, яку потрібно було направити у правильне русло. Нещодавно Іван Завадський став переможцем Кубку України з боксу. Це перша перемога спортсмена на змаганнях у дорослій віковій категорії. Каже, що суперники були сильні, а поєдинки запеклі. Після 3 раундів за рішенням суддів закарпатець переміг. Останній бій був важкий, тому що це вже я перший раз попробував по дорослих. Суперник був досвідчений з броварів. Ну, я виходив, він хотів підвести тренера. Трохи хвилювався, мандраж був, але все вийшло. Сьогодні тренер пишається, що його вихованець вийшов на такий високий рівень та вже боксує краще своїх однолітків. Він прийшов такий, вроді би такий сільський хлопчина, прийшов, ну настільки був самовпевнений, що я ж дивувався, навіть мені хотілося його протестувати з таким хлопчиком, щоб в нього така самовпевненість, та я впала трошки, опустилася. Я його поставив в пару, буквально ці на перших тренуваннях, поставив пару з хлопчиком, який вже був більш-менш такий обучений, але молодший його десь 3 роки. Ну і, звісно, був результат такий, що не дуже для Івана утішительний, як кажуть. Но Ваня зробив висновок. Треба працювати. У цьому виді спорту головне дисципліна та наполегливість. Ці якості тренер намагався виховати у Іванові. І вдалося. Він займається підсумку 6 років. Рік назад він виконав норматив майстра спорту. За 5 років з дня першого тренування він за 5 років дійшов до майстра спорту. Оце дуже, дуже, ну просто фантастичний результат. Ну і от такий є у нас Іван. Крім працьовитості, він, по-перше, був дуже такий рухливий. Дуже такий, знаєте, чутливий на відстані, все. От. Мав характер такий бійцівський. От. Тому і працювали, а працювали ми над одним. Він не мав тільки техніки, бази, школи бокса. От саме над тим ми весь час тренували. Бокс – це саме та справа, якій Іван Завадський прагне присвятити життя, тому щодня працює та удосконалюється у обраній сфері. Готуюсь до чемпіонату України. В кінці вересня буде чемпіонат Львівської області. І так над фізичною силою готуюсь. Зараз боксер навчається у Львівському фаховому коледжі спорту та вже готується до чемпіонату України.